Компанія Huawei оскаржила у суді внесення її до чорного списку у США. Раніше корпорація вже позивалася з американським урядом, вимагала визнати незаконною заборону купувати її продукцію низці федеральних установ у штаті. Наразі суд у Техасі має вирішити, чи не суперечить це рішення Конституції США. До чорного списку Huawei потрапила через звинувачення у загрозі національній безпеці. Компанії закидають крадіжку технологій, шпигунство і продаж американських деталей Ірану. І у концерні стверджують, доказів цього уряду США немає. Ми вважаємо, що американські політики використовують кібербезпеку, щоб виправдати свої дії та одержати підтримку суспільства. Насправді ж їхні рішення мають іншу мету. Через них мережі не стали безпечнішими. Вони лише створюють хибне почуття безпеки та відволікають увагу від реальних проблем.